теж є Святий Миколай. І він прийшов до нас. Давайте його всі разом позовемо. 3-4. Святий Миколай! Святий Миколай! Святий Миколай! Новорічні солодкі призи, іграшки, набори для творчості, ігри для розвитку та дозвілля дітей Святий Миколай передав маленьким степногірцям подарунки від волонтерів, благодійних фондів, підприємців, військових капеланів і просто небайдужих людей. Спочатку давайте менших запустимо, да? Манюньки, приходьте сюди. Зупиняйте! Святий Миколай, роздаєш всім, всім. Я вибрав пластилін, лібилку і набір рисування. А ти в якому класі навчаєшся? В другому ОБ. Що любиш робити, коли уроків немає? Чим займаєшся? Іграв в телефон. Він маленький такий. А машинки, тому що машинки відкриваються капот і двері. А пластилін, щоб відбити там фігурки разом. Подарунки дітям роздавали у двох районах Степногірська. Третьому, що найбільше обстрілюється ворогом, тут у школі для дітей прикрасили ялинку. А потім у віддаленому першому, поряд із пунктом незламності. Зробили невеличке свято до Дня Святого Миколая, який сьогодні завітав та привітав наших діток. Це було дуже яскраво і всі діти довольні. Скільки дітей було на святі? Сьогодні було 26 дітей. Нині у Степногірську залишається близько тисячі жителів. Серед них 75 дітей, 5 багатодітних родин. Ми вже виїжджали в Запоріжжя. В одній кімнатній квартирі, я багатодітна мама, нам дуже тісно. Тут нас просторіше. І де йти з рідної землі? Ну, де піти? Бажаю надії, віри, любові. Йдіть своєю дорогою добра. Я буду оберігати вас від зла. Хай вас Мати Пресвята завжди охороняє. Хай вас Господь Бог благословляє. Сам Святий Миколай – також житель Степногірська, студент Ілля Покідін, майбутній енергетик. Каже, хоча б на короткий час дорослі намагались створити для малюків територію затишку і тепла. У швидкому темпі, поки тиша, щоб все було добре, щоб ніхто не постраждав, щоб вони відволіклись від цього, що відбувається тут, щоб вони раділи та жили. Щоб вони були щасливі. Ольга Ларіонова, Суспільне, новини Запоріжжя.